Замість школи до суду. Так розпочався звичайний день для дев'ятикласників з 21-ї школи. В їхній навчальній програмі вже з'явилось правознавство, тож вирішили дізнатися, як працює Феміда. Особливо уважно та із цікавістю екскурсовода міським судом слухала Єлизавета. Вона мріє стати криміналістом. Хоча там кажуть, багато треба трудитися, багато чого страшного і все остальне, але мені це подобається і чому би ні. Я люблю ходити по таких місцях, бо це дає своєрідний розвиток. Міні-лекцію школярам прочитав голова суду Андрій Михайленко. Про складнощі роботи судочинця, від рішень якого залежить доля людей. Головний акцент на чіткому дотриманні букви закону і справедливості. Моя думка, то, що людина, по-перше, має бути людяна, вона має розуміти і вникати в ситуацію не тільки сторони обвинувачення, а сторони захисту, не тільки одної сторони, яка є позивачем, а сторони відповідача, і виносити законне рішення. Якщо ці два критерії вони будуть співпадати, людяність, тому що може бути по закону, але по-людськи воно може бути неправильно. Служителі Феміди переконані, такі зустрічі молоді корисні. З одного боку допомагають сформувати у неї повагу до закону, а з іншого – показати, наскільки багатогранна професія юриста. Юрист – це величезна кількість професій, це і адвокати, і прокурори, і поліція, і представники в судових засіданнях, і судді. Але всі ці працівники сходяться саме до нас, саме сюди в суд. Чим більше професій підлітки зможуть побачити, так би мовити, зсередини, тим свідомішим буде їхній вибір професії, стверджують педагоги. Більшість випускників вагаються і не можуть прийняти рішення стосовно того, ким вони хочуть бути. І ми розуміємо, що це призводить до того, що рішення щодо вибору майбутньої професії часто несвідоме. Знайомство з міським судом у школярів тривало 2 години. І щонайменше одна із школярок зізналась, можливо, зміни своє рішення стати психологом на користь професії юриста. Ольга Боднар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».